Gente, quente lá na um termômetro quente. Oh!
给你好。Thank you.
Przysługujecie swym zachowaniem i nauką sprawiać radość rodzicom i nauczycielom. Я! Чому так? Щоб на п'яту годину
зробити в школі, як тільки ви зайшли в вестибюль. Для учнів першого В класу. Як звати вашу вчительку? Пані Миколаївна. А перший Д як звати вашу вчительку? Ірина Михайлівна. А як звати вашу вчительку музики? Uptown funk you up. Uptown funk you up. I said uptown funk you up.